Прямо сейчас услышим Олега Ляшко. Мы пропонуем, чтобы парламент на этом тижні розглянув законопроекти, которые дадут возможность хотя бы трохи решить проблему подолания бедности в стране. Первое и ключевое вопрос – это вартість тарифов и вартість на ліки. Люди заходят в аптеку, фактически как в музей, когда переважно большинство пенсионеров, которые являются клиентами аптеки и медичних закладов, получают пенсию среднюю 1200 гривен на месяц. Коли елементарна пачка пігулок коштує 200-300 гривень, зрозуміло, що ніхто її не може купити. Саме тому ми зареєстрували і добиваємося прийняття в парламенті законопроекту про те, щоб ціни на ліки були знижені, скасовано ПДВ на цілий ряд ліків і цілий ряд позицій ліків, щоб надавалися безплатно українським громадянам. На жаль, минулого року Україна посіла перше місце в світі по смертності від серцево-судинних захворювань. Цей жахливий рекорд у кавичках встановлений в тому числі і тому, що люди не можуть вчасно вжити ліки чи прийняти уколи для того, щоб збити тиск. Тому ми пропонуємо мінімум 5-7 позицій ліків. Це від тиску, від серцево-судинних захворювань, від діабету, від головної болі, від простуд, які дадуть можливість людям безплатно щомісяця пенсіонерам отримувати ці ліки. Якщо хтось буде із наших опонентів звинувачувати мене в тому, що ми, мовляв, популісти і пропонуємо якісь нездійснені речі, я хочу навести приклад сусідньої Польщі. Майже рік в Польщі діє закон, який прийнятий тамтешніми депутатами, і підписаний президентом, і всі польські пенсіонери щомісяця отримують безплатно ліки. Тим більше треба пам'ятати, що вартість ліків в Україні завищена в результаті корупції, в результаті откатів, в результаті зловживань на тендерах, завищена у кілька разів. Внаслідок цього українські люди, пенсіонери в першу чергу, помирають, не отримавши вчасно належної медичної допомоги і ліків. Наступне, чого ми вимагаємо, це подолання вето президента на закон про можливість українських жінок виходити на пенсію 55 років за умови наявності 30 років стажу. Тому що сьогодні складається парадоксальна ситуація. Закон, який був проголосований за ініціативи депутатів від Радикальної партії у січні цього року, президент наклав на нього вето, і українські жінки в 55 років не мають можливості виходити на пенсію. Всі ми розуміємо, що вже в 45-50 років важко знайти роботу. Я вже не кажу про жінок у 55 років. Ніхто їх на роботу не бере. Водночас вони не мають можливості оформити свою пенсію. До 60 років чекають, поки оформлять пенсію, а в 60 уже не можуть оформити трудову пенсію, тому що, виявляється, їм не вистачає стажу для оформлення пенсії за трудової пенсії. Це абсолютна несправедливість, і люди, виходить, які все життя пропрацювали, не мають можливості оформити собі пенсію. Крім того, в Україні майже мільйона пенсіонерів, які отримують пенсію менше 1000 гривень. Так звана соціальна пенсія 947 гривень. Ми зареєстрували в парламенті законопроект, який передбачає встановлення цієї пенсії на рівні не нижче прожиткового мінімуму і індексацію її на індекс інфляції. Друга важлива тема – це питання тарифів. 15 жовтня почався, правда, не скрізь в Україні, почався опалювальний сезон, і багато людей з острахом чекають платіжок. І абсолютно правильно чекають, тому що внаслідок рішень уряду ціни на тарифи підняли в кілька разів, майже вдвічі ціну на газ, при цьому не підняли ні зарплати, ні пенсії. Уряд пропонує нам платити європейські тарифи, при цьому у людей нижчі африканські зарплати і пенсії. Саме тому ми зараз оскаржуємо в суді рішення уряду і Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, про підвищення, про встановлення ціни на газ 7 тисяч гривень за 1000 кубів і про підвищення вартості житлово-комунальних послуг. Наступне засідання суду заплановано на 21 жовтня. Я, користуючись нагодою, запрошую туди журналістів. Ми вимагаємо скасувати підвищення ціни на газ, повернути її до попереднього рівня. Крім того, ми вимагаємо від уряду повернути так звану соціальну норму на опалювальний сезон. Минулого опалювального сезону вона була 1200 кубів, і коли людина вкладала цю норму, платили по 3,60. Уряд, скасувавши соціальну норму, фактично всіх поставив однакове становище. Хто економить, споживає 100 кубів, хто не економить, споживає 1000 кубів газу, однаково палять 7 тисяч, платять однаково 7 тисяч гривень за 1000 кубів. Ми пропонуємо повернути соціальну норму на опалювальний сезон і встановити її на рівні 2400 кубів в опалювальний сезон. Ще, що дуже важливо, питання субсидії. Проєкт бюджету на наступний рік передбачено. Услышали мы Олега Ляшко, главу фракции Радикальная партия, отвечала на вопросы наших корреспондентов.